Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 11 ПНС-110 на базі 131-го ЗІЛА. Вона запакована в такій коробочці. Ось така коробка. Простенька, написи. Розпакуємо. Ще має такі два захисні. З такими двома ще захисними пластиковими вставками. Давайте зараз швиденько журнальчик глянемо. Автолегенди вантажівки номер 11 ПНС-110 на базі 131-го ЗІЛА. Тут коротенько фотографія, історії. Історія, як моделька створювалась, історія пожежної техніки, історії різні. Ось. Також фотографія ПНС-110, ось такої машини, ось різні фотографії, ось центральна вкладка. Тут фотографії з різних боків, збоку, ззаду, спереду, в кабіні, вигляд машини. Ось цей насос ззаду, відкриті двері, трубопроводи, рукави різні. Ось така машинка у нас. Це нові моделі, які зараз випускають сучасні. Тут технічні дані різні. Число місць 3, вантажопідйомність 5000 кг, максимальна швидкість 80 км за годину. Розхід палива 40 літрів. Ось така машина. Тут інші ще є дані. Наступним обіцяють лум з 890В на базі 130-го. Я не знаю, його напевно не буду брати наразі. Можливо, колись пізніше. Ось така моделька. Давайте її подивимось ближче. Фари окремі детальки йдуть і ці захисні решітки перед фарами. Тут є прожектор, дзеркала бокового огляду, щітки лобового скла. На горі є проблисковий маячок і вогні автопоїзда вилеті разом з кабіною просто профарбовані. Сама кабіна металева, вся решта пластмасова йде. Тут бампер спереду профарбований білою фарбою. Є табличка під номер, на якій є напис ЗІЛ. Тут буксирувальні гаки і лебідка є. Ось один гак в мене тут зломаний, ми його, я навіть не бачив, треба буде його приклею потім, пізніше. Ось, тут за кабіною є ще якісь дві приспособи пожежні, не знаю, що це таке тут. Ось. Колеса досить гарно
Зроблені колісні диски, гума з боку з візерунком. Ось ця бочка пластикова. Тут за кабіною є вогнегасник і тут з боку висить. Ось задні колеса, прожектор ззаду на бочці, на насосі є. Тут вихід гідрант. Ось така моделька. Давайте її знизу глянемо. Низ досить непогано пророблений. Весь пластмасовий, рама пластмасова. Тут на підніжці є напис «De Agostini». ПНС 110-131, масштаб 1:43, Made in China. Ось на шинах такі ось протектори. Ось. Видно задні мости, газопровідна система, імітація баків, баки знизу порожні, видно, виріз, не суцільні. Коробка передач, роздатка, карданні вали на мости. Знизу лебідку на бампері видно. Ну, така досить непогана моделька. Ось така машинка. Давайте її зараз подивимось ближче. На огляді була вантажівка з журнальної серії «Автолегенди вантажівки номер 11, пожежна насосна станція 110 на базі 131-го ЗІЛА. Дякую за увагу, до зустрічі.